Близько півмільйона дітей на сході України потребують невідкладної допомоги. Про це відзвітували в ЮНІСЕФ. Тут кажуть про відсутність умов для безпечного навчання. Лише за минулий рік бойовики обстріляли 16 навчальних закладів, ще півсотні закрили тимчасово. Також у відомстві занепокоєні обмеженим доступом до води в регіоні, адже через постійні бойові дії з цією проблемою стикається близько 3 мільйонів людей. За 2018 рік спостерігачі зафіксували 89 атак на об'єкти інфраструктури водогону. У регіоні Ордло пошкоджене також електропостачання та опалення. Організації порахували, для того, аби потурбуватися про дітей, які живуть у межах 20 кілометрів з обох сторін розмежування, необхідно понад 21 мільйон доларів.